Не очікувала. Взагалі, як вам зараз така погода? Жах. Просто для наших військових. Як кажуть, непередбачувана погода. Не очікували такі холодні? Ні, не очікували. Очікували, тому що ми дивимося прогноз погоди, а клопотів, ну так, тому що було незручно йти, і вітер в лице. Ну нічого, ми привикли. Ми привикли до таких перепадів температур. Трошки збодрило і згадало, що зима була, і що прощається вже з нами, мабуть, зима. Не дуже, звісно. Ми з Херсона приїхали, то у нас там тепло, а здесь холодно. Ну, неприємно, але проти природи, напевно, не попреш. А як вам взагалі така погода і чи впливає це на ваше самопочуття, здоров'я? Є, звичайно, вже реагується, тому що і головні болі сильні. Яку погоду хотіли б зараз бачити на дворі? Ну, така погода, яка б допомагала військовим швидше зробити перемогу.